нарешті проросли паростки китайського економічного дива з особливостей національного характеру, з високоідеологічної національної ідеї чи прагнення завоювати світ. Китайська мрія, яка вона? Про це та інше дивіться у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Що ми знаємо про Китай? В першу чергу ми згадуємо китайський чай, китайські товари і китайське економічне диво. Проте конкурентоспроможність китайської економіки ґрунтується не лише на дешевій робочій силі. Яку ж тут роль відіграє китайська національна ідея? Про це ми й будемо говорити в нашій програмі. «2008 рік. Китай готується до Олімпійських ігор. Завершується будівництво додаткового терміналу Пекінського аеропорту. Разом з тим виростає велетенське пташине гніздо – Пекінський національний стадіон, спроєктований китайськими та шведськими архітекторами. З'являється національний водний центр «Водний куб». Всі ці споруди не лише мають практичне призначення, а й є своєрідними арт-об'єктами. В будівництві національного стадіону брали участь шведська та китайська компанії. Вони разом проєктували цей комплекс. Чому цю конструкцію ми називаємо пташиним гніздом? Справа в тому, що ми намагались надати стадіону значення дому. Емблема Олімпіади 2008 не випадково поєднує в собі тисячолітню каліграфію та образ бігуна, який прагне перемогти. Поєднання давніх традицій з устремлінням у майбутнє уособлює олімпійський дух китайського народу. Національний характер найкраще проявляється в спорті. На Пекінських олімпійських іграх китайці були першими, а їхні олімпійські споруди дуже масштабні і оригінальні. Наздогнати та перемогти Америку китайцям все ж вдалося. За кількістю медалей КНР посідає перше місце на Олімпіаді і утверджує себе ще як лідер світового спорту. Перша за кількістю населення та друга за потужністю економіки. Ця країна змогла зробити небачений стрибок і вийти у лідери глобального світу. З ВВП 7,4 трильйонів доларів США та золотим запасом у 3,3 трильйонів на тлі падіння виробництва в Америці та Європі і розгортання світової економічної кризи. Китай демонструє високі темпи соціально-економічного розвитку, що ж є рушійною силою зростання потужності КНР. Китай взяв все те краще, що привнесла в сучасну світову культуру західна цивілізація, зокрема в площині матеріально-технічного розвитку. Напевно, ви знаєте, що Китай намагається до 2050 року стати центром нанотехнологій. Це ж не випадково. Китай не відкидає західні, так би мовити, досягнення. Він просто творче пристосовує їх до власної специфіки побудови соціалізму в Китаї, тобто побудови державної національної держави. Часто нинішній розвиток Китаю порівнюють із темпами зростання Японії наприкінці 20-го століття, коли, не ламаючи своєї національної культури та ментальності, японці модернізували свою економіку за західною моделлю. Так, у 80-х роках минулого століття Японія випередила таких грандів світової економіки, як Німеччина, Франція та Велика Британія, поступаючись лише беззаперечному тогочасному глобальному лідеру США. Проте нині другою економікою світу вважається вже не Японія, а Китай. Тим більше, якщо порівнювати сучасну Японію і сучасний Китай, хто має найвисокіше в світі і тим більше в Азії темпи економічного зростання? Саме Китай, а не Японія, де працьовитість не стає вже домінантною рисою японського величі, японського духу, а в Китаї це продовжується. Як довго буде Китай рухатися таким шляхом, важко сказати. Можливі і моменти перегріву китайського двигуна, китайської економіки, але те, що китайський дух, китайська ідеологія, китайська впевненість себе як в людині, як в державі, вони залишаться ще на довгі-довгі роки. Китай має достатньо ресурсів для свого економічного розвитку. Країна посідає перше місце у світі за запасами гідроенергетики та вольфраму, олова, сурми, тартану, титану та рідкоземельних металів. Китай, більшість території якого складають гори і ліси,
не маючи родючих українських чорноземів, щороку вирощує 500 мільйонів тонн зернових, які не тільки забезпечують продовольчу незалежність китайської держави, але й дозволяють КНР бути експортером. З 1949 року, тобто з часу, коли наш перший голова Мао Цзедун оголосив про створення нового Китаю, був заснований соціалістичний устрій з китайською національною специфікою. Можна сказати, що Мао Цзедун з самого початку сформував гарну основу для розвитку держави. У створенні соціалістичного суспільства Китай пішов складним шляхом. Великою мірою сучасні успіхи КНР відбулись завдяки реформам Ден Сяопіна. Всі керівники держави йшли шляхом практики, за принципом «підемо і подивимось», чи правильним шляхом «підемо». Но дело в том, что в самом Китае это тоже имеет определенную специфику, и коммунизм, и социализм, он даже так и называется социализм с китайской спецификой, он все-таки в большей степени вот китайский, нежели социализм. Про те, що уособлює собою китайська мрія та як формувалися риси китайського національного характеру, дивіться далі. У Китаї проживає понад 2 мільйони нащадків Конфуція – філософа, чиї морально-етичні догми панували в китайському суспільстві понад 2000 років. Конфуцій – латинізоване ім'я Конфудзи. Він виступив з ідеєю того, що людина має бути гармонійною в стосунках з іншими людьми. Саме йому належить золоте правило моралі – не роби іншому того, чого ти не хотів, щоб робили з тобою. І саме цей принцип взаємостосунків старших з молодшими, багатих з бідними, тобто інші різні класи в суспільстві, якраз належить ця ідея конфуціанству. Тоді, як на думку Валерія Бебека, протестантська етика сприяла розвитку капіталістичної Європи та США, Китай знаходився під впливом ідеології конфуціанства. На сьогоднішній день Китай є самою атеїстичною країною в світі, і, відповідно, ні конфуціанство, ні буддизм, ні даосізм, ось ці традиційні три учення Сандзяо, вони не є определяющими в явной форме поведения людей. Різб'яр Кун Фан Бяо – один з нащадків самого Конфуція. Головна тема його творів – зображення видатного предка. Він впевнений, що саме конфуціанство вплинуло на формування унікальних рис китайського народу. Я не можу говорити про характер усіх китайців, але можу сказати про жителів нашого міста Цюйфу. На мою думку, наші жителі, більшість з яких – це нащадки Конфуція, з дитинства вивчають ритуали та традиції Китаю. Ми намагаємось слідувати заповіту Конфуція, поважати старших, викладачів, гарно обходитись з людьми та бути скромними. Патріотизм та піднесення національних інтересів над особистими – головний принцип конфуціанства. Прототипом правильного суспільного устрою в Конфуція були добрі сімейні відносини, коли старші піклуються про молодших, а ті, в свою чергу, відповідають любов'ю та відданістю. Мудрий повелитель має керувати державою за допомогою виховання у підданих, поваги до морального закону і вдаватися до насильства лише в крайніх випадках. Китайское государство – это государство-семья, это идея государства-нации. То есть там все понимается или осмысляется как «мы». Ще одна система поглядів, яка міцно укорінилася в китайському суспільстві – це буддизм. Буддизм має вплив на культуру та життя народу. Ми, буддисти, віримо в існування причини та наслідку. Тобто все, що ми робимо сьогодні, впливатиме на життя майбутніх поколінь. Незважаючи на пропаганду атеїзму, до буддійського храму продовжують ходити прихильники вчення Будди. На сьогоднішній день буддизм є активною діючою составляющою. Хоча ми в останнє час наблюдаємо, що відбувається определенний ренесанс, і, може бути, в якесь ближайше час в Китаї відбувається возрождення інтересу до релігії. Але на сьогоднішній день я би не сказав, що це якась важлива составляюча. Вовсе ні. За однією з версій, буддизм в Індії виник внаслідок проникнення туди китайського вчення даосизму. Даосизм – єдина національна релігія Китаю, побудована на вченні філософа Лао Цзи, котрий виступав за єдність з природою та прагнення до гармонії. Лао Цзи.
В китайській культурі Лао-цзи є філософом, а для нас, даосів, він є святою людиною. Слідуючи порадам з його книги про мораль, можна навчитися ефективно керувати державою, а окремій людині його настанови допоможуть керувати самим собою. З цього вчення зародилися принципи фен-шуй. Дао породжує єдине, єдине породжує інь і янь, інь і янь породжує третє, і з цього складається суще. І якраз всі істоти несуть у собі інь і янь, образуючи при цьому гармонію. Ми знаємо, що сьогодні ці категорії інь і янь є досить популярними і серед українців. Ми знаємо, що таке вчення цигун, що таке вчення про фен-шуй, тобто гармонію жити з природою, мистецтво жити в гармонії з собою і з природою, з оточуючим світом. Під час будівництва Олімпійського стадіону та комплексу водних видів спорту у Пекіні були враховані принципи фен-шуй. Це відображається у формі цих будівель та розташуванні. Наприклад, пташине гніздо має форму кола, а от водний куб – квадрата. Давнину говорили, що коло та квадрат, поєднуючись, утворюють гармонію. Отже, використовуючи високі технології, китайці залишаються вірні своїм давнім традиціям. Стрімке зростання китайської економіки дало підстави говорити про китайську національну ідею або китайську мрію. Уже в 20 віці Сунь Єцен сформував національну ідею. Современную национальную идею страны. Она выражается в трех принципах и остается по сегодняшний день. Это национализм, это народовластие и народное благосостояние. Даже в самом названии Китайская Народная Республика мы не видим названий коммунизма или социализма или еще чего-то. То есть фактически это страна, которая находится под властью Компартии, но тем не менее строит благосостояние, благополучное общество какими-то определенными методами, те, которые подходят. Валерій Бебек вважає, що на відміну від американської мрії, побудованої на індивідуалізмові, китайська мрія ґрунтується на колективістських засадах, які ставлять інтереси нації і держави вище за інтереси конкретної людини. Є навіть таке от красиве в конфуціанстві утвердження про те, що не можна стати мудрим, якщо інші в це час не стануться мудрими. Вот в западной традиции можно мудрым стать, и не важно, что происходит рядом, да? А вот в китайской традиции только, когда ты учишь других. На думку професора Бебека, саме конфуціанські патріархальні підходи, коли шанують державу і владу, старших за віком і посадою, у поєднанні із сучасною концепцією соціальної держави, яку намагаються будувати в Китаї, і є основною характеристикою сучасної китайської ідеї. Ми прямуємо з Пекіна до провінції Хенань, де зберігаються скарби тисячолітньої китайської цивілізації. Швидкість потягу 300 км на годину. Як бачимо, сучасний китайський експрес впевнено наздоганяє глобальний спекулятивний капіталізм. Thank you.